Юкрейнер – це історії про нас, українців, великих, маленьких, початківців і професіоналів, про людей, що створюють, надихають і вражають, про тих, кого пече в серці і палає в очах. Ми поставили амбітну мету проїхати всю Україну за 16 експедицій, відвідати понад 300 міст, містечок та сіл, аби зрозуміти, ким ми є. Юкрейнер – це понад 100 волонтерів і тисячі тих, хто дивиться, читає, поширює і надихається. Поїхали з нами! Вчора ми протестили машину на пісках на Київських і сьогодні виїжджаємо на Приазов'я. Ми робили це тому, що ми багато будемо їздити на півдні, де піски, море. Бачимо, як це все буде. З нами новий учасник, його звати Сергій. Привіт, народ! Їдемо на південь, будемо робити фоточки, розповідати про сонячне Приазов'я. Масло Том. Кульочок БМВ, Кульочку БМВ. масло Том. І Нам на карамель всю Том. дорогу. Вам навіть більше. Супер. Дякую. Привіт, Марія. Привіт. Це Марія. Вона в нас відповідає за волонтерів і партнерів. Відповідає. Ну все, гарної вам дороги. Ви на скільки їдете? На 3 тижні. Їжте масло. Привіт. Папа. Папа, Дім, гарної дороги. Папа. Ми взяли одного пасажира з Одеської площі. Їдемо до почти до Лагети. Ми вас підкинемо до Умані. Ви нам пропонували гроші, але ми взяли приз. Але ми в будь-якому випадку туди їдемо, тому грошей нам не треба. Я сам дуже багато проїздив стопом по всій Європі. Мене скрізь підвозили безкоштовно, тому ми не можемо брати гроші від людей. Сергій, що ти будеш знімати? Я буду знімати все, бо наша Україна така гарна. А що ти любиш знімати? Ну, якщо серйозно, то я документальний фотограф і я фокусуюсь на таких соціальних якихось темах. Я знімаю якісь наслідки війни, якихось переселенців, але зараз у нас інша мета. Ми будемо показувати красиву Україну, гарну Україну. І я дуже рад, що ми їдемо саме в Приазов'я, бо це мій майже рідний регіон. І це буде як повернення в дитинство. І я думаю, ми там зустрінемо багато кльових людей, кльових сюжетів. І я їх буду знімати всіх. А звідки ти? Я з маленького містечка Харцизьк під Донецьком. Воно зараз, на жаль, окуповане, але тимчасово. Оскільки я сам з-під Донецька, ми дуже часто там з батьками, з друзями тусувалися в Приазов'ї ще в моєму дитинстві. У нас був невеличкий дім під Урзуфом, це між Бердянськом і Маріуполем. Ось, і це такі дуже теплі, дуже кльові згадки. Про це все, це там таке тепле Азовське море, літо, там гарна компанія і так далі. І я теж туди тільки ось недавно поїхав і був теж дуже вражений, бо це шалено цікавий регіон. Це Маріуполь дуже цікаве місто. Я так давно хочу його вже познімати і поїздка з Юкрейнером це було саме те, що я шукав дуже давно. І я їхав в потязі з
з Маріуполя у Київ. Я їхав на верхній полці біля туалету. Це 38-ме шалене місце і шалено цікаве. Не знаю. Я там якось себе хотів зайняти. Я гортав сторінку у Фейсбуці, свою ленту, читав новини і побачив новину про цю експедицію. Думаю, боже, дякую. Вчора було весілля у Дениса, голови фонду з країни в Україну, які багато зробили подій на Приазов'ї, і ми ходили до нього на весілля, щоб дізнатися трошки інформацію про Приазов'я. Ну і привітати Дениса, звісно. Тому спати довелося, пощастило поспати години 3-4. Перед виїздом. Їхати годин 9, напевно. Ну, GPS каже, що 9, 700 кілометрів до вулиці Зеленої в поселенні Асканія Нова. Я, до речі, не знаю, це селище міського типу, чи це місто. Не встиг я подивитися. Може він і не сяде. На Одесу. Нам чуть не туди, а? Привіт! А ми можемо підвезти 50 кілометрів десь. Привіт. Ну це вже супер. Встань. Ми їдемо зараз по одеській трасі і скоро звертаємо з неї за 20 кілометрів. Зупинилися трошки перепочити, поїсти. Будемо їхати через Южноукраїнськ, Вознесенськ і Миколаїв. І потім звертаємо на Асканію Нову, де ми будемо сьогодні ночувати. А завтра будемо знімати, власне, про сам заповідник і про директора, який цей заповідник зберіг. Він не дуже відкрита людина і не з усіма спілкується, але він подивився наш проєкт і здається, що нам вдасться з ним записати щось. От. З нами разом Влад. Він з Франківська, зараз мешкає в Києві і займається татухами. От. І їде з нами найближчі 20 кілометрів, але дуже повільно. Тому треба швидко їсти, щоб Влада довести. А де ложка? Ясно. Дзвонить Наталка. Берем, не берем? Давай. Наталка, привіт! Що це? А? Що? Ти не за рулем? За рулем? Ну я тебе добре чую. Да. Дивись, там, коротше, пан Микола дзвонив, просив, щоб ви йому купили чай чорний, і не в пакетиках, а такий, і він щось там готує змінний суп, і, коротше, вас дуже чекає. А хто це? Хто це? Коли ви будете. Хто це? Пан Микола. А пан Микола це хто? Ти не читаєш мої думки? Пан Микола? Ну Це розкажи. головний герой фільму Литвиненка. Ой, Ага. як його прізвище? Ну, він, коротше, головний герой. Він продає біля Асканії Нової якісь сувеніри. Ага. Він всі його називають сказочник. Він живе в хаті без світла, без електрики. І того не зміг вас прийняти, але він всім мандрівникам дає своє, там ставлять палатку. Ага. От. І він, і ще музикант з школи Андрій вас теж хотів зустріти, привезти, якщо ви заблудитесь до цієї пані Зої, в якої ви будете ночувати. Ага, ага. You have a lot of houses painted bright colors. Yeah, especially blue. And I like when they do the remonts. They put some patches. Some parts is remont, some part is not remont. And it's some parts bright.
sometimes it's bright, sometimes different colors, so it's nice. So you pass this main street. Yeah, it's a nice small town. It has 36,000 people. How long have you been living in here? In Voznesensk, almost 3 months now. Не снимайте меня, Да, ми пожалуйста. не для телебачення, чого. Да ну, Одесскую улицу ищем. А это какая? Это Кирова, правильно? Вот она. Это Одесская, да? Да, вот это вот Одесская. она, Что ты правильно. понимаешь? Значит, Вот она, правильно. вот все Там идет. туда, по идее. Да не, вот это Кирова. Вот все, Кирова, да, вот она по прямой ясно. идет. Видишь, Это... он мне нашел здесь, вот это вот здание, Ясно. следующее. Ясно, Может, спасибо. Спасибо. Можно, пожалуйста, Спасибо. вопрос. Да. Пожалуйста, вы не подумайте ничего плохого. Я нормальный, адекватный человек. Я вот могу даже в камеру сказать. Дайте, пожалуйста, хоть рубль или 2, если есть у вас. Пожалуйста, ну мне хотя бы на хлеб. Дайте, пожалуйста, на хлеб. Ну вот так вот хожу, бомжую, у меня нема ни кола, ни У двора. меня кошелек в бардачке в этом. Возьмите. Хотите, я вам казинак дам? Ну, поесть. Не, ну я хлеба возьму себе. Ну, чувак попросив 2 гривні, ми дали 2 гривні. Він каже, ні, це мало, дайте ще. Harry Potter! Гаррі Поттер! Ми приїхали в кафе Гаррі Поттер в місті Вознесенськ. I traveled around Asia and Eastern Europe, so I went to many countries there. And then I wanted to take a rest, so I decided, okay, I will start doing Peace Corps, I will stay in Ukraine for a while, and I will work on community development. So that's what I'm doing here, and I'm using my experience in strategy to help the organization. So we're doing different strategy projects. But what kind of strategy projects in Вознесенськ? It's, you know, it's hard to understand what you can... They have a part that they work with OSBB, which is very important in Ukraine, a part that works on government reforms, and another part that works in energy efficiency. And they have a local program here, GTA Besmitya. It's like a recycling program in the school. So they have this, and also in different in all the schools in Voznesensk, all the children collecting plastic and paper and batteries, and then the organization helps get that, and the kids are motivated because part of the money that is made by selling this recyclable material, the school that collects the most, they get a prize. Okay. Like I think it's like 10,000 even. Same program was in Soviet Union. Oh yeah? Okay. It's like, you know... Well, that's very interesting, yeah, because it's a good program, it seems. I had to learn Ukrainian, and it's so similar to Russian that now it's difficult to remember the Russian. So, yeah. But now I'm okay with mix. Yeah, it's a little bit of a mix. Sometimes I know the words in Russian, but not in Ukrainian. But many people here, they use mix language, you know. So. I do. Yeah, so the subject, but it's still difficult because I'm learning it. So for you, you can use it, but you know what is the difference. The biggest phrase, I can say. You can say. Я не знаю. Я волонтер Корпус Миру. Я жив у Вознесенськ. І мені дуже подобається подорожувати. Отлично. Скільки країн ти відвідав? 70. 70. Так, 70. Україна це 70-та? Чи ти Я був тут 5 років тому. Ага. І потім я приїхав минулого рік. 1 тиждень Одеса. Я був Румунія, потім Молдова, потім Одеса і потім Болгарія. І я супітав. Супітав? Так, супітав. І зараз я тут це третя раз. Okay, so I said a very long, some very long words in Ukrainian, eh? Yeah. Really nice meeting you. Really nice. Hey, Thank you.
Що ми їдемо назад? А як ти пропонуєш? Я знімаю. А? Я знімаю. Ми загубили номер. Він у нас на прекрасних українських Номер дорогах. телефону той красавиці? Відвалився. Номер машини. Чувак проїжджав повз нас, він відкрив вікно, коротше, щоб крикнути «Номер потеряли!». От, тому я сподіваюся, що він бачив момент, як він впав, тому що багато машин їздять без номерів, правда? Може бути таке. Він не міг, в принципі, якби ми тут їхали 40, може номер і не відпав би. Ми їхали 130. Ми їхали 130 і воно тако маленько щось там в нас повідпадало. На цій дорозі можна їхати 130, тому що є відбійник, максимальна швидкість 110. А є ще зазор в 20 км на годину. Так що ми чітко вписуємося в правила дорожнього руху. Ну тепер ми не дуже вписуємося, їдучи по зустрічці 70. Дивіться і туди вправо, чуваки. Я дивлюся, чуваки. Не знаю, чорт, закінчується полоса, по якій можна їхати. Може, він нас не бачив. Нашли. Де? Нашли виїзд. Я маю на увазі. Боже, я думав номер. Ви знайшли теж. Богдан лишив Сергія на трасі і вже з кілометрів 10 тулить в сторону Києва. Не знаю, що він задумав, якось виглядить странно. Ну, а що робити? Завіз хлопця трошки. Завіз. Так, а тепер ми шукаємо номери. Оце жесть, чуваки! Ай-яй-яй! Он такой номер потеряете! Да? А вы, я шел? Жесть, він реально на місці, чувак! Це тупо капець! Ми навіть не перевірили, ми просто почали його шукати. Знаєте, що я роблю? Знімаю номери. Циганський? Така от тема. Ненадіжно прикручені номери. Це капець. Номер безпечний, не потеряємо. Чувак на чорному Лексусі, запомни. Не потеряємо, спасибо. Коротше, ми їхали по зустрічці, їхали задом, їхали по полю, їхали під дорогою, виїжджали на зустрічку, коротше. Проїхали кілометрів 10 в іншу сторону, потім повільно їхали назад. І дивилися, і шукали номер, який в нас висів ззаду. І нам просто чувак зупинився, він на швидкості, відкрив вікно і крикнув нам «Номер потеряєте», напевно, він крикнув. А ми почули «Номер потеряли». Ми подумали, що ми його загубили і навіть не перевірили, чи ми його загубили. І, коротше, я думаю, якби нас зупинила якась поліція і спитала, чого ви їдете по зустрічці, і ми б сказали, що ми загубили номер, і вони б нам сказали, ви що, ідіоти, який номер ви загубили? Номер у вас висить. Це була б дуже епічна ситуація, звісно. Ну, нам пощастило. Поліція нас не побачила. Куди? В сторону Запоріжжя. Запоріжжя, а ми... А ми в Асканію Нову їдемо. Ми правильно їдемо? Напевно, ні. Ні? Напевно, ні. Що неправильно? Так ми вон Мелітополь. Мелітополь. Так, то туди, типу. В ту сторону. Ну, Біля типу, Херсона, да. я думав. Ми до Нової Каховки, Козацьке. А ви як на Запоріжжя їдете? Через Мелітополь прямо. Через Мелітополь? Так. Ну, то ми можемо вас до Нової Каховки. Ну добре, давайте. Сідайте. Ви з Запоріжжя? Так. Прямуйте на схід. Окей. Ми в Асканію Нову їдемо. І потім далі на схід. Ми там раніше були на Асканії Новій. Ні, не були. Так, я був Ти в був, дитинстві.
звісно, на коптері політати буде прикольно. Можемо. Потім. Не зараз. За строительство Каховской ГЭС, других предприятий, работу по воспитанию молодежи, Новокаховская городская комсомольская организация награждена орденом «Знак почета». Охеренно. Да йди, Кристина, куда пошла? Чайде! Пішохідний переход на 10 метрів правіше, ну. Да, секрет прибігає. Де жиє вся моя рідня? Петро Величко, дім Делюся, Наталку Щур повів на шлюб. Вона 2 роки ждала і нікому не давала. Гей, дана. Сорі за непунктуальність. Страшну. Герой, я вас поздравляю. А вот это как раз тот участок степи, вот ради которого мы приехали. Это и есть целинная степь, единственная в Европе. 11 квадратных километров. Так, ну что, а где 4-й умер по дороге? Трое. А вас трое? Да, зараз трое. Все, поехали. Экологический транспорт, пока не новый.